Читаємо газети. Різні, цікаві. Я на дивані. А я в ранці під каву. Новини, політика, програми «Комплект». Супертижневик. Восточний проект. Читайте у свіжому номері. Відкрилося ельфійське містечко у саду Бернацько. Що там є гарного і цікавого, розповідає кореспондент «Восточного проекту». Харчування, відеоспостереження, ремонти та діловий стиль, що обговорювали на засіданні Батьківської ради міста. Розширено перелік спеціальностей для жінок, які мають стати на військовий облік. Хто потрапить до списку? Україна без диму. Як депутати посилили антитютюнове законодавство? Як захистити себе та близьких під час свят в умовах пандемії? Як працюватимуть міські медичні установи та пункти вакцинації у святкові дні? І чи приїде сімейний лікар на виклик додому? А ще зверніть увагу, сьогодні у кожній газеті подарунок для читачів. Гарний та яскравий настінний календар. Запитуйте на пошті та у розповсюджувачів. Більше інформації та фото на сайті vp.donetsk.ua. Регіональний щотижневик «Восточний проект». Більше, ніж газета.